Якось я сиділа на кухні і читала газету. Найкращі заняття для дорослих. Читала і поглядала у вікно на літній серпанок, який так чудово пахнув дощем, буском і зовсім трохи пиріжками з яблуками. Я підвела очі і побачила якусь дівчинку з розпатленими косами у смугастій спідниці. Пізнаєш? З-під якої стирчали перемазані зеленкою коліна. А я так і знала, що ти ось так сидітимеш і читатимеш цю нудну газету. Невже це так цікаво? Не так вже й цікаво. Але що ж іще робити? Посуд я помила, рушники попрала. І ти тепер так живеш? Ну то й що? А пам'ятаєш, як ти хотіла бути? Ну, льотчиком. Хіба? Так. А ще ти хотіла? Що ти хотіла? Зніматися у кіно. А ще... Які дурниці ти кажеш? Я серйозна доросла людина. У мене купа справ. Дай мені спокій. Хоча б про що з тобою тепер розмовляти? І дівчинка перекинула ноги через підвіконня і зникла. І раптом я згадала цю дівчинку. Та то ж була я. Тільки багато років тому. Моя маленька мрійниця. Якими вітрами тебе занесло сюди, в мій дорослий світ? Гарячий сором рум'янцем залив мої щоки. І мені закрутіло знов побачити цю дівчинку, яка стверджувала, що хоче бути льотчиком. А для цього потрібно відкласти оту нудну газету заплющити очі
і почати згадувати. З захопленням дивилися фільми і розмірковували, як до них потрапляють діти. Сусідка, що працювала в театрі вахтеркою, якось сказала, що режисери іноді самі блукають вулицями і шукають дітей для своїх фільмів. Пішли? Ну, давай. І кожну мить, блукаючи нашим маленьким містом, я очікувала на питання: дівчинко, хочеш зніматися в кіно? Я знала, що відповім не одразу. Зараз. Дивлячись індійські фільми, я виробила спеціальний чарівний погляд, вартий майбутньої кінозірки. Головне не квапитись. Стоячи вдома перед люстерком, я тренувала цей погляд. Заплющувала очі і рахувала: 1, 2, 3, 4. І тільки на 5 повільно піднімала повіки та округлювала очі до неймовірних розмірів. От якщо я погляну саме так, то кожен режисер зрозуміє, що перед ним справжня красуня та неймовірна актриса. А головне, подумає він, як вона вміє тримати паузу. Я зніматимусь у кіно. Повідомила я усім у своєму дворі. Усім це... Моїй подружці Ольці, її братові-близнюкові Сашку та язикатій Куці. Кукою цю старшу дівчинку називали вдома, а вже на дворі до неї приліпилося волочне прізвисько – Язиката. Та ти що? Захоплено вигукнули двійнята, та немов флюгери повернулися до мене. Ну то й що? Зневажливо знизала плечима горда Кука. А мені мама золоту сукню купить. Аргументів проти золотої сукні у мене не знайшлося. А Олька та Сашко з таким же самим подивом повернулися до Куки. Ух ти, справді золоту? А я пішла з подвір'я на вулицю. Туди, де великою чередою бродили режисери. Я йшла і думала, що запросто зіграю і попелюшку, і дівчинку-розбійницю, і Герду. Досить. Дівчинко! Раптом почула я над своєю головою приємний баритон. Ось воно почалося нарешті. Режисер. Отже, не забути про чарівний погляд. 1, 2... Я відраховувала миті і не квапилася піднімати голову. Ще хвилинку, і він помітить, кого він зустрів на своєму режисерському шляху. 3, 4... Дівчинко, знову пролунав голос.
Яку ж роль мені запропонують? Міркувала тим часом я, не підводячи очей і рахуючи. Зараз я погляну так, як дивляться красуні з листівок, які збирає моя мама. Мої щоки палали, дихання майже зупинилося, а серце калатало так гучно, що я навіть не чула вуличного гомону. Дівчинко, голос посуворішав. Та ти що, спиш на ходу? Ну й діти пішли, ніякої поваги до дорослих. Паска добрячого на вас не вистачає. Як пройти до овочевого магазину? Ну що ви причепилися до дитини? Почула я інший голос, і лагідна жіноча рука погладила мене по голові. Бідолашна дитина, бачите, в неї щось із зором. І хто ж її так злякав? Може вона сирота, може вона їсти хоче. Біжи додому, і нехай мама тобі носа витре, сказав хтось третій. І не тиняйся вулицями, а то тебе бабай забере. А потім усі розійшлися. А я зрозуміла, що то був не режисер. Ти повернулася у двір, гордо обминула близнюків та язикату Куку, що все ще обговорювали переваги золотої сукні перед химерною мрією про кіно. І вже перед самим під'їздом я озирнулась і голосно свиснула крізь дірку у зубах. З голуб'ятні здійнялися голуби, а близнюки та язиката Кука завмерли і з подивом глянули на мене. Я зніматимусь у кіно. Крізь сльози впевнено мовила я і зникла в під'їзді. Що далі? Ти сюди. Підкидьок.